Сьогодні у відео ознайомимось з функціями вкладки «Відомості». Зайшовши у раніше створений особистий кабінет, перейдемо у вкладку «Відомості». Тут також є набір фільтрів за часом для зручності пошуку. Для створення нової натискаємо «Створити відомість». Автоматично система підтягує відправника, вказаного за замовчуванням, зазначаємо додаткову контактну особу, адресу відправника та уточнюємо контактний номер телефону. Обираємо дату, додаємо необхідні вам коментарі, і якщо у нас є відправлення у цей день від даного відправника, ми можемо додати накладні. Як бачимо, є відправлення, створені раніше і не передані в роботу компанії SAT. Обираємо «Потрібні» і натискаємо «Додати обрані». Ми можемо їх додати сюди, зберегти або одразу передати в роботу до SAT, роздрукувати відомість або етикетки, а також розформувати дану відомість після її збереження, якщо потрібно внести в неї корективи. Повертаючись у вкладку «Відомість», бачимо нову відомість зі статусом «Створено» і зазначено, що у ній знаходиться дві накладні. Ми одразу можемо редагувати, перейшовши до відомості, за потреби видалити одну з накладних, якщо це потрібно, або ж роздрукувати відомість, всі накладні, стікери, чи взагалі розформувати саму відомість. Передавши в роботу компанії SAT, система автоматично опрацює її. І тепер ми не можемо розформувати відомість, а лише переглянути і додати заявку на виїзд. На основі раніше створеної відомості система введе усі дані і заповнить поля, що пришвидшує процес обробки. Система сама порахувала кількість місць, виходячи з накладних, загальний об'єм, максимальні параметри вантажів та ввела контактні дані. Вам же залишається лише зберегти заявку або одразу передати в роботу компанії SAT. Так як вказаний час пройшов і система бачить, що неможливо виконати дану заявку, ставимо дату на завтра і повторно спробуємо передати в роботу заявку. Система вказує вартість виїзду кур'єра та інформує про успішність створення накладної. Таким чином, ми бачимо нашу відомість, і у вкладці «Виїзд за вантажем» у нас з'явилась заявка для кур'єра компанії SAT. От і всі функції вкладки «Відомості». Компанія SAT. Логістика для бізнесу.